Добрий день, шановні краяни. Так сталося в моїй творчій біографії, що я є автором 3 пам'ятників Олександра Духновича, яких, до речі, наші краяни давно вже чекали. Це мається на увазі пам'ятник найголовніший, бо він і по фізичних розмірах, і по задуму найбільш головніший. Це в Ужгороді, в місті Мукачеві і у Виноградові. Що я цим хочу сказати? Наша багатовікова культура, а я повинен сказати, перш ніж говорити про русинство, для того, щоб не бути голослівним, я для себе, для свого родоводу підняв архівні матеріали, які я шукав не тільки у нас в Україні, але й за кордоном, за допомогою моїх друзів, які працювали колись у різних посольствах і консульствах. Мій родовід починається з 1513 року. Останній запис, який був запис у чехословацький період, значить, моя мама і мій батько – це русини. І я цим не соромлюся, тому що це наша історія, і я не збираюся цю історію переписувати. От розкажіть, будь ласка, про нашу академію мистецтв Подкарпатської Русі, котра була. Були ж митці різні, да, художники ці. Чи були ті, котрі були змушені емігрувати або репресовані в ті 50-60 роки? Ну, це питання непросте, бо багато митців вчилися в Празі, в Будапешті, в Бухаресті, деякі навіть закінчували Віденську академію мистецтв. Я вам скажу так, що найбільш яскравими особистостями стали, до речі, я їм всім встановив меморіальні дошки. Ерделі, Глюк, Кашай, там, Шолтес, Бокшай. Тобто, я крім Ерделя, я його в житті не міг пам'ятати, бо він у 55-му році помер, а всіх інших я пам'ятаю, всіх пам'ятаю. І багато з них мені писали рекомендації у спілки художників колишнього Союзу. Вони всі жили і лишились в Закарпатті жити? Так, далі, вони всі жили в Ужгороді, до речі, в основному, але уродженці Закарпаття. І найбільшу, я вам скажу, таку прогресивну революцію приніс на Закарпаття Ерделі, бо він довгий час жив в Парижі, і вся сама елітарна мистецька еліта, яка була на той час в Парижі, Ерделі з ними з усіма знався, тому він повернувся у рідний край, і він хотів відродити ці сторінки такого європейського штибу. Ну, але, знаєте, треба чесно зізнатися, він перший, хто організував спілку закарпатських художників до війни, товариство таке. Після війни він був першим головою спілки художників і так далі. Ну, але у певній мірі комуністичний прес його трошки давив. Давили його з того приводу, що не можна було церкви малювати, а якщо намаляти, щоб хрестика не було. Ну, це така була ідеологія, правильно було. А так як він був унікальна людина, він не тільки був прекрасний художник, як мені його вдова розповідала, ви б знали, як він на клавесині грав Баха, то в це ніхто не міг повірити, як людина, не знаючи сольфеджіо, може грати настільки професійно Баха. До речі, це було в ресторані «Корона», де він мав свій столик, де він малював дуже багато карикатур із своїх друзів і так далі. І це теж одна із сторінок, мав багато поклонниць. Ну, розумієте, паризьке життя і тут чехословацький період, угорський період. Тобто людина описувала цей європейський контекст. Він не мог бути інакшим. Він, до речі, він і прекрасний письменник, він прекрасно писав філософські речі. Розумієте, це була людина універсальна. Наведіть до прикладу, от які його, наприклад, такі праці філософські? Ну, є у нього спогади про Париж. Спогади про Париж. Так, спогади про Париж. Це є найголовніше. Видані? Тепер? Так, вони видані в цей період, але що я хочу сказати? Я хочу сказати в першу чергу про мистецтво і його інтелігентність. Це була людина-зразок, що це таке інтелігент і високопробний, якщо так можна сказати, художник. Він вам міг намалювати модерно, класично, він вам міг намалювати будь-який портрет в академічному напрямку. Тобто
Ну, просто унікальний був художник. Скажіть, як до війни називалася ця спілка художників? Це була Академія мистецтв Подкарпатської Так, Русі? він хотів створити Академію мистецтв по зразках Пражської академії мистецтв або Будапештської академії. І це був формат в Закарпатті Закарпатська спілка художників, а за чеського періоду Це було товариство не була художників. академія, не було Але створення. він хотів це зробити як академія, тому що він бачив своїх колег поряд, і він мав можливість набрати той ресурс.